В ефірі Одеська філія Національної телекомпанії України, програма «Факти 7 днів» і я, її ведуча Вікторія Білошицька. Вітаю вас! Вже скоро, 1 січня наступного року, на країну чекають вагомі зміни. Йдеться про поступовий перехід на накопичувальну пенсійну систему і про відмову від солідарної. Справа в тому, що Україну дуже сильно підвела демографічна ситуація. За останні 20 років ми втратили майже 10 мільйонів населення. І не лише через високу смертність, а й через потужну еміграцію, в якій Україна є беззаперечним європейським лідером. Тому солідарна система – це коли всі працюючі утримують непрацюючих, почала буксувати. Працюючих стало значно менше. Її потрібно міняти. Теоретично існує одна дієва, але вкрай непопулярна стратегія для наповнення бюджету пенсійного фонду. Вона пов'язана не зі збільшенням ЄСВ або іншим оподаткуванням, а з тим, щоб радикально зменшити кількість претендентів на пенсії. Як це зробити? Дуже просто. Шляхом підняття пенсійного віку, а також збільшення трудового та страхового стажу, необхідного для отримання пенсії. Свого часу такий крок пропонував міністр фінансів Олександр Данилюк. Однак цей прожект не знайшов підтримки. Не далі, як 17 листопада 2016 року віце-прем'єр Павло Розенко відкинув подібні плани. Польща знизила пенсійний вік. Це ще один аргумент про недоцільність підняття пенсійного віку в Україні. Переконаний, що підвищення пенсійного віку в нинішній ситуації – абсолютно необґрунтована ідея ані з фінансової, ані з політичної точки зору. І я постійно говорю про це нашим ліберальним популістам і експертам МВФ, які безапеляційно пропонують підняти пенсійний вік в Україні, сказав пан Розенко. Ну, в мене для вас сюрприз. Пан Розенко зараз у нас у студії, і про це, а головне про актуальну та болючу проблему з отриманням субсидій в нашому регіоні, ми і будемо зараз з ним розмовляти. Дуже рада вас вітати в студії «Фактів». І давайте, якщо ви не знаєте, почнемо з субсидійної справи взагалі. Як просувається питання платежів, вирішується, мета досягнута, чи як воно зараз є? Ну, мені дуже приємно перебувати на Одещині. Важко нам доводилось доїжджати до міста Одес, це до Одеської області. Дороги заметені, але тим не менше ми доїхали з моєю командою. І, власне, основна наша мета перебування – якраз питання проблеми субсидій. І про те, що, безумовно, ну, в Одеській області існують досить серйозні проблеми щодо нарахування субсидій. І якщо ви стежили за засобами масової інформації, неодноразово виникали претензії і з боку уряду, і з боку мешканців про те, що, на жаль, належним чином система субсидій в Одеській області не працює. Проблема полягає в тому, що так, Україна зараз проходить непростий етап переведення цін на енергоносії, за житлово-комунальні послуги на економічно обґрунтований рівень. Не просто дається нам ця справа, але тим не менше іншого виходу немає, тому що в усьому світі ціна на газ, на жаль, не зменшується, вона навпаки збільшується. І тому ми вимушені піти на цей крок. Але держава і українська влада не залишила сам на сам сім'ї, малозабезпечені родини з проблемою піднятих тарифів. Ми запропонували і досить серйозно реформували систему субсидій в Україні. В минулому опалювальному сезоні нею скористалися 5,5 мільйонів українських родин. Це родини, які отримали від держави державну соціальну допомогу, щомісячну допомогу. 5,5 мільйонів родин. Да, це як, десь 15 мільйонів людей, яка, так? Ну, трошки менше, трошки десь в районі там, 12 мільйонів людей. Але, тим не менше, ми говоримо про те, що люди дізналися, що таке система субсидій, і, безумовно, в піковий час ще одного підвищення, неминучого підвищення цін на газ і на житлово-комунальні послуги, у нас є додаткова можливість залучити додаткову кількість людей. І, безумовно,
Ми сподіваємося, що все-таки ситуація в Одеській області зміниться на краще, і мета мого візиту, ми зібрали сьогодні керівників районних державних адміністрацій, щоб відверто поговорити, чому так сталося, що в Одеській області фактично є сьогодні аутсайдером в плані призначення субсидій України. Ну, тобто ви приїхали, як то кажуть, дати прочухана, чи? Ну, трошки. Напевно, не є моєю метою махати тут шаблями і знімати голови, але головна моя мета – це все-таки зрозуміти, в чому є основні проблеми тут, і як допомогти владі, місцевій владі, надати найкращі послуги людям. А от приведіть приклад кращої області, де ця справа йде кращим чином, і де більше людей звернулося за субсидіями без якихось там проблем, отримали їх. От як не дивно, у нас, наприклад, одна із кращих областей є, наприклад, Донецька область, да? От ситуація, велика кількість внутрішньопереміщених осіб, да. Велика кількість там навантаження на систему. Там фактично область знаходиться на лінії зіткнення. Але одна із кращих ситуацій – от Донецька область. Там традиційно дуже сильна ситуація вкладається в Вінницькій, в Львівській, там в Київській області по призначенню субсидій. Я хочу сказати, що там після серйозної критики, яку висловлював прем'єр-міністр України, я щодо ситуації в Одеській області, все-таки ми побачили, що протягом останнього місяця ситуація все-таки змінюється найкраще. Мені здається, що нас тут почули. І от тому я приїхав, щоб от закріпити ці позитивні тенденції і щоб якомога пришвидшити питання надання соціальної допомоги людям. Тому що це ненормально. Тобто це залежить від чого? Від соціальної служби, яка створює перепони, чи що там? Дивіться, є декілька рівнів відповідальності. Безумовно, безпосередньо. Відповідальність за призначення субсидій несуть не соціальні, а місцеві органи влади. Глави персонально районних державних адміністрацій по районам області. І міські голови там, де субсидії призначають органи місцевого самоврядування. От як місто Одеса. В місті Одеса там... Найнижчий показник, мабуть. Ну, дивіться, по місту Одеси, так як це місто, тут я не відчуваю браку, скажімо так, проблеми там з чергами чи з оформленням субсидій. Мені здається, громадяни не звертаються. Тут є проблема з комунікацією з людьми, коли маса міфів навколо субсидії розбивається, маса якихось історій. І, на мій погляд, тут треба просто посилити інформаційну кампанію щодо того, що люди добрі. Не треба кричати, що все пропало. Не треба кричати жах, держава не допомагає, все, отримали платіжку, бачите, що не можете заплатити за житлово-комунальні послуги, зверніться, оформіть субсидії. Я хочу вам сказати ще, чого люди не йдуть. Тут є психологічний такий момент. Людина, яка працює по 8 годин на добу, їй дуже якось соромно вважати себе несплатоспроможним. Якось це протиречно чи що. Розумієте, це важко людині заявити, що він якийсь бідний чи ще. Тут не справа бідності, тут мова йде. Тут треба якесь роз'яснювальну роботу вести. Правильно, іде питання в ціні на газ. Розумієте, історія про дешеву ціну на газ – це міф. Ніколи дешевий газ для України не був. Просто люди раніше це не помічали. Все одно держава платила досить високу ціну за газ для населення. Просто це робилося через державний бюджет України, коли у тих же людей
не доплачували їм пенсії, встановлювали мізерні пенсії, встановлювали мізерні заробітні плати. І ці кошти зекономлені пускали в «Нафтогаз України» і все одно платили за газ. Це зрозуміло. Але платили за газ тоді для всіх. Для і всіх за багатих, так, хто могли, так, і за бідних. Но і, теж... і тому треба зрозуміти, що ми проходимо непростий час. Не справа в бідності людей, а справа в тому, що є... Абсолютно, держава надає можливість тобто, оформити як... субсидію, тобто, як якщо соціальну людина, допомогу. Якщо людина вважає себе середнім класом, то він не повинен вважати себе бідним тільки тому, що він у потрібно нас, отримувати субсидію. У нас система так, субсидій нікого не обмежує. Вона не ділить людей на категорії. Людина повинна зрозуміти. Це так зрозуміти. Пов'язано у свідомості, розумієте? Дивіться, у свідомості людей має пов'язано одне бути, що в європейських країнах, як правило, за житлово-комунальні послуги і за послуги газопостачання родина платить десь від 15 до 30% свого доходу. Оце європейські норми. Ми говоримо про те, що система субсидій дає можливість людині так само сплачувати приблизно 15% своїх доходів. Малозабезпеченим людям, пенсіонерам, інвалідів ця планка ще нижче. І у них там виходить 10, 7, іноді 5% доходів. Тому це нормальна практика надання соціальної допомоги людям от в період таких пікових навантажень на їхній, безумовно, сімейний бюджет. От ви сказали, що Одещина досі пасе задніх по субсидіях, хоча вирівнюється щось. І зараз давайте подивимось. Валентині Семенівні скоро 80. Все життя вона пропрацювала у школі. Зараз живе одна. Температура в її квартирі, що обігрівається електрикою, 13-15 градусів. Пенсія старенької 1400 гривень. І на краще опалення її не вистачає. Сестра была с Ростова, побыла, я немножко потратила, чтобы ее там. А сейчас вот на двойку поставила, заплатила 189 за октябрь. А что же дальше? За субсидією жінка зверталася кілька разів, але безрезультатно. Причому так, делали, сообщають. Пусть прийдуть ще через місяць, ще щось треба робити. Все в порядку, все вже зроблено. Оказується, опять нічого не зробили, чого-то не вистачає. Доводять людей до такого стану, щоб вони махнули рукою на це все і більше цим не займалися. Я так і зробила, да пішли ви. Наталя Андріївна свій приватний будинок опалює газом. Близько 10 років отримувала субсидії, та нині стикнулася із складностями. Нарахування прийшли із 5-місячним запізненням. Я б сказала, що за цей рік Собес превратився в руїн. І як і здання, так і внутрі. Жаліються на роботу служби соцзахисту району і підприємства постачальники комунальних послуг. Наприклад, водоканал Рівненської міськради. Затримки із нарахуваннями субсидій за літні місяці призвели до істотного скорочення кількості оплат. Як вони виражаються, пропала база у них. Та ні, не теж водоканал, ні газове господарство, ні енергозбит, не отримують ні копія субсидій, ні одного підприємства. В селах ситуація ще гірша. Бабка Марія із села Лиманська опалюється вугіллям, тонна якого вартує 4,5 тисячі гривень. Минулого року субсидія повертала по 2 тисячі за тонну. Нинішнього поки що нічого. В августі, по-моєму, давали. Давно давали. І до сих пор ні. Сказали, не буде субсидія. Не знаю, взагалі у нікого не буде отримати субсидію. Всі говорять так, весь село. А ще люди жаліються на ставлення працівників районної служби соцзахисту. Кофе п'ють, прийшла на роботу, вона, подождіть, покачання там вода. Приходили з поїздом, сиділи, там битва була, там не було то, що там, скажімо, сьогодні село, завтра город, був дурдом. У нас в селі не було тоді працівник, щоб допомагав нам. Ми з цими документами ходили туди, якщо щось не так, друга справка, опять ходимо. У селі Нагорне до журналістів зібралося десь із 40 селян. По субсидії тут звернулося 320 родин. В прошлом году, на топительный сезон, 2015-2016 год, начали подавать субсидии с октября месяца. Ответы о назначении субсидии люди получили в мае, июне, июле. До сих пор люди не знали, чем, как они должны пользоваться. А люди начали топить дровами, чтобы сэкономить газ. Понимаете? И вдруг сейчас оказывается, что государство забирает у них остатки. Так Валентина Михайлівна сподівалася, що залишок субсидії за минулий опалювальний сезон, яку вона отримала лише у березні, перейде на цей. Та, на жаль. Осталось, що у мене 1000 гривень тільки. Все, на ноябрь місяць 1000 гривень. Чому? Сняли, 5900 сняли. Чому? Як вони говорять? Значить, ви не отаплювали.
вы мало расходовали, поэтому вам сняли. Мне надо было летом топить. Открити двері, окна, топіть. Проблема виникла ще минулого року та не розв'язана й донині. Жахливий стан будівлі, де знаходиться служба соцзахисту району, застаріла техніка і нестача персоналу, особливо системного адміністратора, який відповідає за роботу бази даних. Хоча в управлінні говорять, що ситуація із ремонтом і технікою поступово виправляється. На це виділені кошти із обласного і районних бюджетів, відповідно 530 і 50 тисяч гривень, і набирають нові кадри. Немножко была проблема в том, что здесь не были назначены субсидии летние, вообще никак. Сегодня этот вопрос решается, и в нашем доме, в той программе, в которой мы работаем, это будет в автоматическом режиме. У 2015 році тільки з міста Рені по субсидії звернулося 3700 сімей. Нинішнього року заяви подали ще близько 1200 родин. За словами голови соцзахисту району, за минулий рік по субсидіям повністю розрахувалися. Та скільки нараховано за листопад, вона не повідомила. А за інформацією Мінсоцполітики, схожа ситуація і у Іванівському, і у Миколаївському районах області. От що скажете, ви чули людей, що люди кажуть, тих десь жбурляють, тому щось там списують, там якась така... От дивіться, і тому причиною незадоволення і причиною приїзду мене, як віце-прем'єра до Одеської області, є якраз розбір таких ситуацій. Це класичний приклад того, як... Місцева влада не може нормально організувати процес призначення субсидій. Тобто це виключно організаційне питання. Ну, послухайте, ну це ненормально. І ми сьогодні, до речі, говорили главному держадміністрації, коли субсидія призначена, а люди про те, що призначена субсидія, не знають. А як це хоча таке бути? От приходять їм повідомлення у травні після закінчення опалювального сезону. Це ненормальна ситуація, так не повинно бути. У нас в положенні чітко написано, що ви маєте протягом максимум 2-3 тижнів повідомити людину про призначення субсидій. І саме головне, ми даємо таку можливість. У нас є... Заключені договори з підприємствами «Укрпошту», тобто через «Укрпошту» районні адміністрації можуть робити, або визначити, як зроблено це в усій країні, коли визначається в кожному селі уповноважені особи, це може бути сільський голова. І через сільського... Відповідальна особа да, така. Да? І через сільського голову перше збираються заявки на субсидії, і друге через сільського голову потім розповсюджується знали, йти, да? інформація йти. Про те, яка субсидія людям призначена. Тобто в усій Україні працює давно прекрасно цей механізм протягом року. Да, в Одеській області є проблеми. І я сподіваюся, що сьогоднішній мій візит і мобілізує, якийсь, так би мовити, і глав районних адміністрацій, і міських голів для того, щоб люди отримали все і вчасно. Це не нормально. От я скажу, мене просто іноді обурює. Держава дає вам механізм. Будь ласка, зробіть для людей все, що це. А чого вони це не роблять? Ну, питання абсолютно організаційні. У них не вистачає, наприклад, от зараз людей, показали, в райдержадміністрація не вистачає їм людей. Так, будь ласка, ми говоримо, ми готові профінансувати через службу зайнятості додаткових людей із числа безробітних, щоб збирали заяви. Будь ласка, зверніться до районного управління пенсійного фонду. Вони вам на 2-3 місяці додатково дадуть людей, щоб приймати заяви і оформляти. Це все ось бачите, дуже просто вирішується. Було б бажання це вирішуватись. До речі, по цьому району, я знаю, і ми сьогодні розбирали теж ситуацію, там призначили нового керівника соцзахисту. І я сподіваюся, що новий керівник соцзахисту, от її якраз показували, вона наведе там порядок, і жителі Ізмаїльського району отримують все-таки в цьому році на нормальному рівні, як і інші мешканці Одеської області, субсидії. А як ви прокоментуєте ту ситуацію, про яку йшлося в сюжеті, про те, що люди заощаджували, а їм потім щось там скасували,
але це напряму пов'язано з монетизацією, з питанням монетизації субсидій. Тобто люди як? Люди не треба їм було заощаджувати? Дивіться, заощаджувати треба, заощаджувати потрібно. Але великі, ну скажімо так, суми заощаджень, вони виникли через те, що були встановлені досить високі норми споживання. 7 кубів на квадратний метр, отого зараз 5, так? Так, 5,5. Досить високі норми споживання, і була тепла зима. І, ну, скажем так, це через таку формулу, ну, підвищену, ми перестраховувалися, щоб люди не хвилювали, тому десь завищену норму ставили. Але, безумовно, ми говоримо про те, що по підсумкам опалювального сезону ми побачили, що реально люди в цілому по Україні в середньому споживали 4-4,5 кубів газу на квадратний метр. У нас така розбивка, але ми не понижали до цієї цифри. Ми оптимальна цифра є 5,5, тому знов-таки кажу, безумовно, газ це для України дуже дорога річ. Нам безкоштовно його ніхто не дає, і ціни на газ, на жаль, в світі останні 10 років суттєво зростає. Тому єдина можливість стати енергетично незалежною державою – це все-таки максимально економити на газ. Всі люди, незважаючи на те, отримують вони субсидії чи не отримують, все-таки мають досить економно ставитися до цього люди ресурсу. Люди будуть економити грошей, то в них, до речі, до грошей. З одного боку, в цьому році скільки? 9 вже мільйонів сімей отримують субсидії, так? Ну, ще не 9. На сьогоднішній день ми маємо в системі субсидій приблизно 6,5 мільйонів українських родин. Це ми, скажімо так, розраховували, що і фінансові наші ресурси на те, що максимально в цьому році десь біля 9 мільйонів. От бачите, це половина населення держави. Я кажу, не треба цього лякати. Не треба цього лякатися. Але люди хотіли платити самі, заробляти та платити без субсидій. Самі будуть платити ті, хто можуть за це платити. Самі будуть платити багаті люди, заможні люди. От вони будуть самі платити. Людям ми будемо допомагати з ціною на газ, на житлово-комунальні послуги. І безумовно, що субсидія – це ж не одна соціальна програма, яку реалізовує уряд. От з 1 грудня у нас підвищили соціальні стандарти на 10%. Добре, тобто, про соціальні стандарти. З чого нам очікувати? Ну, очікувати з тим, щоб ми все-таки пройшли досить непростий час в історії нашої держави. Ці 2 роки були дуже важкими для економіки країни і для людей. Так, встановлювались певні обмеження на соціальні програми, але повірте, це не від хорошого життя було зроблено. Нам потрібен було ресурс, нам потрібно було економити, щоб вижити всій державі разом. Зараз підвищення соціальних стандартів вже на 10% показує на те, що ми все-таки потрохи вибираємося з ями, і ми вже виходимо на траєкторію постійного підвищення соціальних стандартів. Тобто 10% – це наш жирок вже такий, який ми накопичили? Ні, це не жирок. На жаль, це поки що ми, скажімо так, людям відшкодовуємо втрату їхніх пенсій. Я маю на увазі державний жирок, те, що ми заробили. Заробітних плат за інфляцію 2014-2015 року. Тоді все-таки падіння доходів людей відбулося катастрофічне. Чому так відбулося? Це безумовна військова агресія, це безумовна війна, це безумовно спад економіки, це безумовно девальвація гривні. Але ми цей критичний етап пройшли. І тепер держава перейшла на траєкторію вже, зокрема, економіка нам дає позитивні сигнали, і економіка сьогодні зростає, і як наслідок цього процесу у держави з'являються додаткові кошти, які, безумовно, для нас, для уряду, для президента України є сьогодні пріоритет.
що всі зароблені кошти ми пускаємо сьогодні на соціальний захист людей і на підвищення соціальних зарплат, соціальних стандартів, зарплат, пенсій, соціальних допомог тощо. Ось президент сказав, що з 1 січня жодна людина в країні не отримає менше, ніж 3200 заробітної платні. Як ви вважаєте, так буде? 3200 – це реальна цифра, бо я знаю, що Міжнародний валютний фонд, він казав, що 2,5 було б краще. 3200. Я хочу сказати про те, що от це один з етапів підвищення соціальних стандартів. Зараз 1 грудня на 10% збільшуються соціальні стандарти. Наступний крок – це з 1 січня, справді, мінімальна заробітна плата, підвищуючися в 2 рази, і з 1 січня вона стає 3200. Знаєте, тут уже не є хочемо, не хочемо, буде, не буде, віримо, не віримо. У нас є чіткий закон. Закон і все? Що закон, де чітко написано, що заробітна плата в Україні не може бути нижче мінімальної заробітної плати. Якщо мінімальна заробітна плата встановлюється на рівні 3200, це обов'язок держави, з одного боку, і роботодавців виплачувати людям зарплату не нижче цієї суми. Працівників бюджетної сфери – це вчителі, лікарі, працівники соціальної сфери, гроші культури, спорту. Це обов'язок держави, всі необхідні кошти, це додатково біля 20 мільярдів гривень уже передбачені в законопроєкті про державний бюджет на 2017 рік. Тут ми свої гарантії виконаємо, і безумовно ми вважаємо, що і приватні підприємства, приватний бізнес так само підтримує рішучу ініціативу держави, буде своїм платити працівникам належну заробітну плату. Безумовно, тому що ні для кого не секрет, що дуже часто підприємства працюють за схемою, коли платиться людям офіційна мінімальна заробітна плата, все інше – доплата в конверті. От, піднімаючи рівень мінімальної заробітної плати, ми таким чином, вдвічі піднімаючи, ми таким чином, ми детінізуємо значну частину заробітних плат, а це означає підвищення соціального захисту і працюючих людей, і в майбутньому збільшення, в тому числі, пенсійного забезпечення. Тому що з більшої суми буде платитися єдиний соціальний внесок. І це означає, що людина, безумовно, людина, сплачуючи більше внески, вона буде претендувати в майбутньому на більшу пенсію. Але вам закидають ось що, що це буде зрівнялівка, що прибиральниця буде отримувати 3200 і вчителька буде отримувати 3200. Я хочу сказати, що у нас іде не лише збільшення мінімальної заробітної плати, у нас буде збільшуватися і перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки. Значить, він буде складати 1600 гривень, зараз він 1300 гривень, він буде складати 1600. Таким чином, і від нього буде рахуватися. Безумовно, таким чином збільшення заробітних плат піде по всіх тарифних розрядах єдиної тарифної сітки, тому збільшення заробітних плат на собі відчують всі. Зрівнялівки, повірте, не буде, адже за рахунок додаткових коштів, які ми передбачаємо, у відповідних керівників установ і організацій буде додатковий ресурс, щоб піднімати заробітні плати висококваліфікованим працівникам за рахунок надбавок, премій, додаткових виплат тощо. Ну і в мене останнє питання до вас. Ви казали десь в одному з інтерв'ю, що введення накопичувальної системи пенсійних виплат – це пріоритет уряду. І наскільки це можливо в сучасних умовах? У нас же грудень зараз із наступного року. Як? Буде накопичувальна система? Відійдемо від солідарної нарешті чи ні? Ну, дивіться, по-перше, мова не йде про те, щоб відійти від солідарної системи. Ми не зможемо відійти. Зразу не зможемо. Безумовно, тому що таке солідарна? Це ми, працюючі люди,
діти, умовно отримуємо, кажучи, утримуємо да, своїх батьків. В цьому принцип солідарізму. Ті люди, умовно кажучи, які на пенсії, вже не можуть нічого накопити. Тому ми маємо платити пенсію за рахунок своїх внесків. Тому це дуже тісна. А молоді можуть тому вже... Мова не йде про відмову від солідарної, мова йде, щоб до солідарної системи добавити ще компоненту накопичувальної системи і недержавного пенсійного страхування, що в перспективі люди мали можливість отримувати пенсію із трьох джерел одночасно. І солідарної системи, накопичувальної системи, і по бажанню це вже буде недержавних пенсійних фондів. Тому, тобто, давайте пояснимо. Джерела... Тобто ті фонди, куди люди дають гроші, а вони заробляють цими грошима. Вони на не заробляють грошима. Ну, по-перше, це персональна справа буде людини. Недержавне пенсійне страхування – це ризик кожної людини, як але, з банком. Але по-перше, недержавний пенсійний фонд дуже жорстко регулюється державою. По-друге, перевага недержавного страхування, що гроші не лежать в банці, а працюють. І таким чином саме те, що вони працюють, їх зберігає від інфляції. Тому, але це недержавний рівень, він не є обов'язковим, це буде за вибором людини. Хоче він з цим зв'язуватися, значить буде. І буде така це можливість. Це буде вибір. Не хоче, да, будь ласка, ніхто нікого примушувати не буде. Накопичувальна система. Ні, а накопичувальна, от накопичувальна система, вона, гроші, вона буде вона обов'язковою. З 35 років, да, якщо я не помиляюся, ну, в законі, так? Ні, зараз ми відійшли від цієї норми, ми даємо право, обов'язково буде з 35 років. А там може і раніше, та, там, да? До 35 років тієї. А ті, хто старше, будуть теж мати можливість вкласти гроші на накопичувальну систему і теж на пенсію отримувати додатковий бонус у вигляді відповідних виплат. Ну, 30 секунд, підіб'ємо підсумки. В Одещині справа субсидійна, вона зрушиться з місця, люди... Перше, можуть, я сподіваюся, що, справді так. І у нас приводи для оптимізму є, тому що ми бачимо реальну динаміку. Друге, я хотів би, щоб місцеві мешканці були активні відстоювання своїх прав і вимог. Держава надає можливість отримати субсидії. Вимагайте від своїх місцевих начальників ефективної роботи і призначення субсидій. Ми з свого боку, з боку держави, зробимо все, щоб їм допомогти це зробити. Тому ми в даному випадку абсолютно чітко стоїмо на одному боці, умовно кажучи, барикад. І центральна влада, і уряд, і громадяни хочуть лише одного, щоб вчасно і в повному обсязі були оформлені субсидії. І це наша спільна робота для того, щоб примусити місцеву владу це робити. Бажаю нашим глядачам дуже приємно це було чути. Будемо сподіватися, що все-таки буде, як ви кажете. Ну, а я нашим глядачам... нагадую, що у нас в гостях був віце-прем'єр-міністр України, народний депутат України 7-8 скликань, бувший міністр соціальної політики України Павло Розенко. Дякую вам за ефір. Марія Петрівна та Іван Свиридович живуть в однокімнатній квартирі. Сьогодні Марія Петрівна, як і тисячі українських родин, отримала бланки заяви і декларації на оформлення житлової субсидії, а також інструкцію, як їх правильно заповнити. Марія Петрівна дуже непокоїлась тим, що заповнити заяву і декларацію буде непросто. Але пенсіонери з легкістю впорались. Заповнені документи можна занести в місцевий соцзабез чи в сільраду, або надіслати рекомендованим листом у органи соціального захисту населення. А от Сергій Сидоренко надіслав документи у електронному вигляді через сайт tiplo.gov.ua. За кілька тижнів соціальна установа письмово повідомить Марію Петрівну і Сергія Сидоренка про рішення з приводу надання допомоги та її розміру. Держава турбується про тебе. Уся інформація на сайті tiplo.gov.ua або за телефоном гарячої лінії 1545. Ви дивитесь підсумкову програму «Факти 7 днів» в студії Вікторія Білошицька. Вітаю всіх, хто приєднався до нас саме зараз.
З 3 грудня в Україні подорожчав алкоголь. Набула чинності відповідна постанова Кабміну. Згідно з нею, півлітра горілки не може коштувати менше, ніж 70 гривень. У середньому ж вона подорожчає на третину. Вартість вина буде більшою від 20 до 55%. Елітні віскі, ром та джин підскочить у ціні на 30-60%. Причина, як кажуть урядовці, зростання акцизів та вартості спирту. Ця сумна новина з'явилася разом з іншою – початком Порошенко-гейта, тобто новим так званим касетним скандалом, започаткованим нардепом Онищенком, який передав записи розмов з президентом Мін'юсту Сполучених Штатів. Отож, зараз без пляшки горілки, але з директором Дослідницького інституту розвитку демократії Ігорем Назаренко, спробуємо розібратися, який розвиток може отримати ця подія та й чи отримає взагалі. Здравствуйте, Игорь. Рада вас приветствовать в студии. Итак, давайте мы начнем прямо вот с самого горячего, да, события только что из печки. Это заявление, которое сделал народный депутат Украины, пока народный депутат, да, беглый Онищенко по скайпу, скажем так, в стране, в эфире пропагандистского телеканала «Россия-1». Он заявил, что президент Порошенко якобы совершал подкуп депутатов для принятия Верховной необходимых решений. И что вот, как теперь это может вообще сказаться на политической ситуации в принципе на стране? Там сказали, что пакуют чемоданы. Мне как-то не верится. Ну, подкуп депутатов – это старая добрая традиция украинского политикума. Вот, и в интернете шутка ходит о том, что золотые голоса твои, Украина, в исполнении 450 депутатов Верховной Рады. Да, это действительно золотые голоса, там есть расценки. И, в общем-то, как бы отсюда же, собственно говоря, и их вот эти квартиры. Мы, ну, то, что в декларациях. Да, видели, в декларациях, да. Эти миллионы, которые, ну, да. И мы видим одного борца с коррупцией, у которого квартира куплена за такие деньги, что он теперь сочиняет, что ему там то скидку дали, то у жены взял, да, совершенно верно. То у жены взял, у мамы. В общем, короче, у собачки, у кошечки, у всех одолжил. Вот. На самом деле одалживать им не приходится. Голосование стоит денег, тарифы все знают. В принципе, по большому счету, как бы, ну, я как политический эксперт, как человек, который работал в аппарате Верховной Рады, вот, в общем-то, об этом знал много лет назад. Вот. Я думаю, даже все наши зрители подозревают. Да, люди догадывались, да, что да. Что-то там да. Нечисто. Да. Потому что мы все видим, как живут наши народные депутаты, их уровень. Причем не все же из них пришли из бизнеса, да, некоторые из них были еще вчера общественниками, вот, активистами, общественниками, да, предлагали, чтобы взяли с собой хорошее настроение, угу. Там, горячую каву, еще что-нибудь, вот, и вдруг они теперь, скажем так, имеют такое статусное потребление, да, ну откуда же это все берется, вот оно оттуда и берется, поэтому лично я ничего нового не видел. Но вопрос в другом. Вопрос в том, что если я буду, скажем, в эфире делиться своими заблуждениями, я кто такой, да? А вот, тут другое дело. Тут выступает народный депутат, который говорит, что да, вот, мои коллеги. На часы писал и все записано. Да, и не просто он рассказал, да, а он предоставил некий материал, который, ну, опять же, это же доказать надо, что это голос Петра Алексеевича, они похожи на Петра Алексеевича голос. До сих пор говорят, голос похожий на голос Леонида Кучма. Так и здесь, голос похожий на голос Петра Алексеевича. На самом деле, как бы, вот, если смотреть на эту ситуацию глазами политтехнолога, то есть два фактора. Первое, возбудимость народа, насколько общественное мнение, да, скажем, болезненно на это отреагирует. То есть, вот, как бы, сойдутся ли звезды, наступит ли истерика и так далее. То есть, вот, как общество отреагирует на эту новость? Ну, я вам скажу, Одесса отреагировала так, я слышала, тоже мне новость. Да, тоже мне новость, да. Но... То есть, на самом деле, как бы, народ может не отреагировать, потому что, как бы, огромное количество времени
вот эта вот политика, политика демократического общества в плохом смысле этого слова, вот тут необходимо немножко потеоретизировать. Когда мы жили в тоталитарном обществе, то тоталитарное общество, оно брало на себя ответственность за будущее страны, может быть, за будущее человечества или там в каких-то высших аспектах чуть ли не за будущее космоса. Отсюда и придавалась красота вопросу. То есть чиновник должен быть выглядеть прилично. Всегда старые чиновники, я это помню, еще говорили, а что люди скажут? То есть вот, вот тоталитарный стиль, он как бы представлял из себя некое стремление к прекрасному. То есть оглядка на людей. Вот обратите внимание, вот некое стремление к прекрасному. Вот. И, конечно же, политика все была такая же, как и сейчас. Это слоеный пирог, они, войны, значения. Они друг друга все, подсиживали, там, делали друг другу гадости, там, ненавидели друг друга. Все эти страсти шекспировские были и в советском истеблишменте. Но вот этот высокий тоталитарный стиль не позволял этому всему выйти на, так сказать, обозрение общественности. А вот демократия это так называемый низкий стиль, в котором политика не только делается грязными руками, но и это все грязное белье демонстрируется, демонстрируется, и, так сказать, этим все больше и больше раздражают народ, что народ просто уже говорит, вот, ну, не хочу. Вот политика грязная, вот вспомните, просто хронологию вспомните, политика грязное дело, об этом начали говорить в перестройку. До перестройки политика не могла быть грязным делом. Политику по большей части игнорировали, скажем так. Это как бы народ, у народа всегда как бы есть такая... В телевизор, в газету никто не верит. Ну, как бы, ну, нельзя было в таком количестве пропаганду старого образца впаривать населению. Кстати, когда предложили пропаганду нового образца, так называемый демократический дискурс перестроечный, население моментально это все проглотило и абсолютно спокойно отказалось от своего собственного будущего. И прошлого, кстати, тоже. Актуализировалось. Вот, кстати, вот я вот читал статью, почитайте, про Фиделя Кастро, где там вот цитируется Андрей Ашкеров, который говорит о том, что вот Советский Союз погиб не от Беловежского заговора, а от того, что общество виртуализировалось, забыло само себя и пошло как слепой куда-то там. Как его, слепой теля вкручу, скажет украинскую. Совершенно верно. И вот, между прочим, вот эта ослепляющая виртуализация, она же, между прочим, свойственна и сегодняшнему состоянию общества. Вот постмайданного, майданного общества, когда народу были впарены, извините за такое простонародное выражение, ложные символы, ложные цели, народ в это поверил, повелся и пришел к разуму. А вот смотрите, тогда вот это само явление Онищенко с пленками из часов, это для внутреннего потребления этот вброс, это спецоперация или для внешнего? Я никогда не поверю, что Онищенко писал просто так и наверняка и знали, что у него есть, как-то выпустили его нечаянно. Но я не знаю, значит, как вообще удалось так. Они все люди, находящиеся при власти, основная задача их это остаться в этом формате. Значит, никакие там добрые дела, увещевания и улыбки, которые, так сказать, там сопровождают их беседы, ни на что не влияют. Если у тебя есть оружие для мести, если ты можешь нанести сокрушительный удар, ты будешь... силен. Если ты не можешь его нанести, тебя сожрут с потрохами. И причем деньги тебе абсолютно не помогут, у тебя эти деньги просто отымут. Поэтому они собирают компромат, покупают этот компромат. И потом торгуются, да? Да, совершенно верно. То есть когда Онищенко наверняка ж предлагал как-то договориться. Пленочки, как-то наверное. Договориться. Ага. Ну вот, когда его выдавливали из страны. Он же ж предлагал договориться. С ним не договорились. Он сказал, будет хуже. Ему не поверили. Ну, вот он им доказал. Он убежал, и будет хуже. А почему американцы так заинтересовались и по его заверениям приехали и прям
взяли это все, даже какие-то бумажки там оформили. Американцам необходимо управлять этой средой. Среда выходит из-под управления. К сожалению или к счастью, деньги управляют средой лишь частично. То есть страх. Страх – это самый главный метод управления обществом. И, в общем-то, основатель дианетики это обосновал в своих трудах. Значит, поэтому они работают со страхом, они используют страх. Ну, как бы тут... Ну, то есть теперь это... Ну, вот я просто процитирую. Вот, какой может быть результат? Ну, Олеся Яхно, всі її знають, мабуть. Олеся Яхно, ну, да, це, мабуть, Это же жена... Жінка Павловського. Нет, этого Білковського. А, Білковського? Білковського. Білковського. От вона, значить, де-то вона давала інтерв'ю, сказала, нардеп утікач Олександр Онищенко, який стверджує про підкуп людьми президента України, народних депутатів, заради отримання вигідних Банкові рішень має на меті дискредитувати увесь політичний клас в Україні. Онищенко не озвучив фактів, прізвищ. На мою думку, він робив ставку на політизацію своєї суто кримінальної справи, яку проти нього веде НАБУ, та дискредитацію політичного класу в Україні в цілому. У цьому його позиція є тотожною до тієї, яку посідає Російська Федерація, що стверджує про нелегітимну корумповану владу в Україні від 2014 року. Ну, значит, тут прямой такой, что это вот это кремлевский агент. Значит, ну, Юхно вместе с Белковским, они отпиаривают действующую власть и будут это делать до последнего. Они за это получают довольно хорошее содержание. Вот. Мы же видели Белковского на всех Майданах. Он тут, как только что-то затевается, Белковский все бросает, то есть летит на сюда. Вот. Ну, как бы вот он тут трудится. Причем он не самый худший политтехнолог. Ну, а Олеся и его жена, как бы, он ее использует. Понятно. Вот. А вот смотрите, американское посольство, оно, значит, отмахнулось от этих вещей, когда обратилось, по-моему, в «Зеркало недели» обратилось американское посольство, спросили, им ответили, что учитывайте качество источника. То есть, как правило, они не предоставляют комментариев по правоохранительным вопросам. И вот мы также видели эти сообщения, можем только перенаправить вас в Министерство юстиции США. То есть посольство сказало, что вы же учитываете, кто слил этот компромат. Ну, формально, значит, тут надо четко понимать, что есть две вещи. Есть неформальные функции, которые выполняет посольство, когда там с танковой раздаются звонки куда-то, там кого-то там не трогать, да, и мы видим, что этот человек еще вчера его, так сказать, ганьбило у всего демократичное суспільство, а сегодня он ходит и улыбается, и куда-то это демократичное суспільство поділося и засунуло свои язык у свій зад, вот, после звонка оттуда. Но это же ж никто не видел. Ага. Это же все мои домыслы. Ну да. А вот формально посольство, это, так сказать, у него есть свои обязанности, полномочия. Просто дипломатический язык. Просто дипломатическая, да, дипломатическая структура, и она выполняет, как по-украински, суто дипломатичні обов'язки. То есть давайте мы, чтобы мы как бы все-таки подытожим. То есть вся эта ситуация будет иметь развитие с пленками Онищенко? Или не будет? Или это просто, и вообще как откуда? Я думаю, что в связи с тем, что как бы вот в главной администрации президента не все еще устоялось, не все... Американского президента. Ну, разумеется, да, заокеанском. Еще не все назначения произведены. Значит, то сейчас должна существовать некая такая политическая пауза, подморожена должна быть ситуация, то есть они должны работать в рамках как бы вот предыдущих планов, но никаких новых акций не запускать. Значит, то, что появился вот этот вот, условно говоря, кассетный скандал с Онищенко, это... Который... приятель Трампа в некотором смысле. Ну, тут да. Знаете, такая красивая комбинация. Не, он сам подтвердил, там что-то с лошадьми, там чего-то. Вот, любят оба лошади. Значит, так вот, возвращаясь к этой мысли, получается, что сейчас никаких новых акций запускаться не должно. Пока там еще как бы не разобрались с должностями. Значит, скорее всего, это Онищенко, это в наши внутренние разборки, когда с Онищенко просто отомстил? Ну, как бы он не просто отомстил, он начал серьезную информационную атаку,
которая должна поменять политический расклад в стране. Ну, в результате. Ну, да. И в результате этих перемен в политическом раскладе он может не только вернуться в страну, но и возобновить свой бизнес. А почему нет? Действительно. Ну, тогда в таком случае по поводу «почему нет» и вернуться в страну. Вот допрос Януковича, который таки состоялся. Зачем, почему и что мы имеем с гусь, как говорится? Ой, это вообще самое необъяснимое из необъяснимого, да, что невозможно объяснить. Да, я смысл этой спецоперации никогда не могу понять. Да. Ну, Янукович, разумеется, там время от времени кого-то пинал. Он там помянул не злым, добрым словом, значит, руководителя своей администрации. Левочкина, да, значит, сказал о том, что вот он причастен к организации Майдана. Второй информационный вброс был от Рыбачука на 112-м канале. Я специально вырезал этот фрагмент, пока не вытерли, не подчистили, и выставил о том, что журналистка говорит: да вот мы тут в коридоре. Рыбачук мне сказал, говорит: вот вы тут смотрите на сполохуйку. Это певица Руслана. Вот, значит, она... Вы что, так ее как-то? Нельзя так. Нельзя. Ну, это зажигалка. Я понимаю. Вот она же зажигалка, она действительно. Ну, она действительно зажигалка, да? Вот, и вот, значит, он говорит, вы на нее смотрите, ну, из песен Славы Викторович, вот, вы на нее смотрите, а ей Левочкин тут миллионы платит, поэтому она тут по Майдану прыгает. Вы тоже тут за миллионы? Это спрашивает, это Луценко, Луценко спрашивает Рыбачука. А Рыбачук об этом рассказывает, ну, не в эфире 112 канала, но в коридоре, но тут же журналистка это пересказывает в прямом эфире. Ну, то есть, может появление Януковича на допросе быть вот началом, как бы, а это опять же вот дезавуирование вообще ситуации Майдана, как она была. Может это быть что-то такое, знаете, подстроенное? Что, ну, мы сейчас, знаете, начнем узнавать, знаете, какие-то плохо, вещи. Очень плохо все это подстроено. То ли Янукович с кем-то торгуется. И вот эти вбросы, частей. Я не знаю, какие они там цели. А куда он может вернуться? Ну, не может, он и не хочет вернуться, но как бы тут присутствует его капитал, присутствует его бизнес. Никто его бизнес не трогает, несмотря на все эти, так сказать, демарши. Ну, как и президентский бизнес. Вот. То есть, на самом деле, как бы у него все не так плохо по бизнесу, как может показаться, если смотреть украинское телевидение. А вот потому, как бы, Янукович откровенно уж так не называет много всего, то есть частично то есть, где-то, да. Вы подозреваете, да, что что-то может быть какие-то... Ну, не зря его... А не случится казус Онищенко? То есть, когда он поймет, что его кидают, он просто возьмет и назовет? Ну, посмотрим. Дело в том, что, как бы, вы же видите, ситуация на самом деле вызвана экономическими проблемами. Вот вы экономист, вы хороший экономист, вот, вы понимаете, что по результату кризиса, скорее всего, олигархов у нас должно остаться меньше. Причем сильно меньше. Может их вообще не остаться. Вот. А может и вообще не остаться. Да. А по миру их точно останется. Вот посчитали вот злые, так сказать, товарищи. И говорят, что вот из 10 по миру останется 2. Да, вот да, куда-то да. ж 8 надо деть. И получается, что это ж колоссальная утилизация вот такого вот класса, который, ну, они же не просто богатые люди, надо четко понимать, это ж олигархи, то есть это люди, которые срастились с политической властью. Да, то есть это сращение информации финансов, общественное мнение. Совершенно верно, они да. им манипулируют, они вбрасывают и ведут людей как... Ну, то есть, в общем, пока мы посмотрим, это тоже в подвешенном ситуации, в состоянии ситуации с Януковичем. В общем, он такой вот медведь-шатун. Медведь-шатун появился. Да. То есть, я шатун, бы вот еще то... хотела оставшееся время использовать вот на что. Сергей Дацюк, известный философ. Вы знаете, он написал такой материал, написал: «Ситуация в Украине добегла логичного завершения и зашла в глухий кут». Вот я вам сейчас процитирую. Он пишет, что никто не знает, что робити, ни президент, ни парламент, ни уряд, ни США, ни ЄС, ни інші союзники України. Український владний режим не піддатливий до самостійних змін. Це я вам просто читаю то, що виділа жирно. І як ви думаєте, що буде далі? Ви думаєте, воно само якось налагодиться? Олігархічна влада, яку ми так і не змогли люструвати, зовсім не збиралася нічого змінювати. Саме в процесі нинішньої контрреволюції Україна повертає собі дореволюційний статус жалюгідної корумпованої країни, де олігархічна влада вважає свій народ бидлом.
Это Дацюк, філософ, ізвісний сторонник Майдана. Хіба стоїть питання бути достроковим перевибором президента та парламенту чи не бути? Питання стоїть так: або громада відлюструє більшість правлячого класу мирним чином, або це буде здійснено шляхом громадянської війни. І я завершаю. Потрібно готуватися до нового етапу революції. Понюхайте повітря, добре понюхайте. Чуєте? Це запах палаючих шин. Скільки ще влада дуритиме нам голови тим, що план громадянського оновлення країни чи через перевибори, придуманий в Росії, ну, місяць, ну, два. Тобто що? На що він натякає? Тобто, по факту, Дацюк говорить о том, що нужна новий етап революції, он слышит запах пылающих шин і гражданской війни, то есть предчувствие гражданской войны, ну, формулирует. Как вы согласны? Вот, я, в отличие от Дацюка, смотрю на проблемы с точки зрения их решения, то есть практически. Значит, все россказни о том, что громадянское суспільство что-то там с ними сделать, это из разряда, так сказать, фантазии. То есть наши громадянские ничего не сделают, его как, нема. А никакое не сделать, потому что, в принципе, по большому счету, отсылаю, кому интересно, лекция профессора Капустина. Он русскоязычный, но преподает в Йельском университете, то есть он обучает элиту мира, то есть вот ту, которая как бы вот совсем уже выше некуда, да, там уже Господь выше. Вот. Так вот, он учит их детей. И он говорит, что в принципе, по большому счету, значит, громадянское суспільство, то есть гражданское общество, да, по-русски, да, гражданское общество, это по большому счету нонсенс, потому что любое общество, состоящее из граждан, это гражданское общество. Mm-hmm. Вот. А, значит, а иерархии построены по принципу взаимодействия, да, взаимодействия и связи. То есть как эти связи рушатся, вот возникает вам и освобождение. У него хорошая лекция о свободе, не хочу ее пересказывать, но смысл ее в том, что свобода как таковой не бывает, есть только освобождение. Вот на вас есть кофточка, вот вы ее снимаете, вот и в тот момент, пока вы снимаете, вы чувствуете освобождение, а потом вы или без кофточки, или в кофточке. То есть опять новый статус, новые связи, новые взаимоотношения. Поэтому фетишировать свободу, то есть мы можем гражданские институты награждать... То есть расчет Дацюка на какое-то гражданское общество, это по меньшей мере Дацюк, фантом какой-то, Дацюк, да? Делится своими заблуждениями, как всегда. Как вот все наши вот в Верховной Раде сейчас собрали старики еще этого самого первого руха Украины. Угу. Вот те деды, которые, еще так сказать, вот еще были, тогда, да? Еще с самого начала. Вот они, в принципе, пересказывают такую же чушь, как и Дацюк. Значит, так что тогда? Так, стоп, значит, если с олигархатом не может покончить гражданское общество, как мы выяснили, которого нет, так что с олигархатом не может покончить никакое гражданское общество, потому что гражданское общество в общественных иерархиях находится этажом ниже, чем олигархи. Ну, вы согласитесь, наверное, со мной. Скажем так. Вот. Клуб по интересам. И получается, что есть некое правило, вот, которое описано еще там в масонских скрижалях, что тот, кто находится на так сказать, ступеньке ниже, никогда не может повредить тому, кто находится на ступеньке выше. И это правило. Великолепно. Аплодирую. И что дальше? Простите, как в Одессе спросят. А дальше? Что нам делать? А дальше есть, так сказать, я смотрю на этот вопрос шире. Дело в том, что мы должны войти в новый экономический уклад с новыми энергетическими ресурсами. Сегодняшние энергетические ресурсы. Взяли уровень. Да, я просто объясню, почему так, да, ну, как бы смысл такой. Значит, получается, что когда у нас появится новая энергетика, новая энергетика, дешевая, доступная, в большом... В 74-м году... Вы сторонник Илона Маска? Признавайтесь? Я не знаю таких страшных слов. Я знаю одно, что в 1974 году Советский Союз заплатил Канаде неустойку, значит, экологическую неустойку, 6, по-моему, или 8 миллионов, могу собрать, долларов. Спрашивается, за что? А на Канаду упал советский спутник-шпион, в котором был, на минуточку, ядерный двигатель. То есть не хватало ему солнечной энергии для, так сказать, вот этих вот солнечных батарей. Было забруднение? Вот. Ну, там где-то он упал, рассыпалось, они там померили, предъявили претензии.
Технология 1974 года. На орбиту могли выводить маленький, компактный, ядерную маленькую компактную установку. То есть, да, это вот... То есть, это 1974. А что изобрели в 80, что в 90? Ага. То есть, у нас просто осталось буквально минуту. То есть, новая энергетика, новые взаимоотношения, новые деньги. То есть, новые технологии. И новая демократия. В связи с тем, что маленькие анклавы, какие-то города, какие-то маленькие поселки будут иметь свою энергетику, и на этой основе могут строить свою микроэкономику. И 3D-принтеры. Ну, и Экономист вышел номер с картами Таро, на одной из карт Таро 3D-принтер, напечатавший 3 дома. То есть это новый техноуклад. То есть совершенно вы считаете, что до тех пор, пока не появятся основы нового техноуклада, и нас будет болтать все и крутиться? Все моментально выстроится. Как и по рангу, и по жирам. А ну, начнет выстраиваться. А как до этого дожить? Как-то доживем. Я думаю, что все будет происходить очень быстро. Быстро это временные рамки какие быстро? Я думаю, что за 5-7 лет, я думаю, все это выстроится. Я думаю, что даже 5-7 раньше. Лет, начиная с этого года? Ну да. Как? Новый техноуклад? Вы прогнозируете 5-7 лет? Я думаю, что да. Не, ну это тема вообще отдельной беседы. Надо как-нибудь побеседовать. Это вообще страшно становится. Ну да. То есть, например, появление 3D-принтера означает, что сразу куча связей. Скорость же идет, вы же посмотрите, с какой скоростью идет развитие технологии. Оно же идет в геометрической процессе. Прогрессии. Ну, спасибо вам большое. Я беру с вас слово, что вы придете к нам в студию, расскажете о новом технологическом укладе, да, потому что это действительно, ну, об этом многие говорят, но было бы интересно для наших зрителей рассказать более подробно. Ну, я благодарю вас за то, что вы пришли к нам в студию. Будем надеяться, что все эти поплавки, которые сейчас брошены, и Порошенко-гейт, и Янукович там с какими-то допросами, все это когда-то сработает с шатунами. Может быть, это просто будет шоу, мы просто повеселимся, но хотелось бы дожить до нового технологического уклада. Я напоминаю нашим зрителям, что у нас в гостях был директор Дослідницького інституту розвитку демократії, головний редактор газети «Слово», до речі, Ігор Назаренко. Ще раз дякую. Ну, а з вами ми вже побачимось у наступну суботу. Тримайтеся!